Усім, хто зараз першим діловим, моє вітання в ефірі проект «Акцент». 40 тисяч українців гинуть щороку через надмірне вживання алкоголю чи отруєння ним. І саме алкоголь є причиною смерті у майже 30% чоловічого населення нашої держави. Такі дані наводять у Всесвітню організацію охорони здоров'я. За ними ж, Україна є першою в Європі за поширенням дитячого та підліткового алкоголізму. Вітчизняні та міжнародні експерти зауважують, що проблема вже сягнула критичного рівня. Про те, як її вирішувати, поговоримо з Ганною Свириденко. Вона є радником віце-прем'єр-міністра України з питань екології, лідером громадського руху «Правозахист оболоні». Вітаю вас. Вітаю. Отже, нещодавно громадський рух, який ви очолюєте, вийшов із ініціативою заборонити продаж спиртних напоїв та цигарок на відстані менш ніж 200 метрів від навчальних закладів. Чим ви керувалися, приймаючи таке рішення і, власне, таку ініціативу висуваючи? Найголовніше для мене, як для жінки, це підростаюче покоління, наші діти. І на сьогоднішній день у нас в країні склалася ганебна ситуація, коли різноманітні тимчасові споруди, павільйони, міні-маркети продають алкогольні напої біля парканів навчальних закладів. Це є неприпустимо. І нещодавно дійсно був такий приклад, коли до мене звернулися батьки із позашкільного навчального закладу «Юний Спартаківець», який знаходиться на Малиновського на Оболоні, з проханням допомогти в цій проблемі. Бо вони бояться за здоров'я своїх дітей, тому що там знаходиться кафетерій на відстані менше ніж 10 метрів, і відповідний контингент постійно заходить саме у приміщення дітей. І тому ми звернулися до Київради, я прийняла участь у засіданні комісії з питань молоді і спорту, і відповідно було підтримано звернення нашої громадської організації у сприянні щодо встановлення обмеження продажу алкогольних напоїв біля навчальних закладів. Тобто зараз можна вже говорити про те, що боротьбу виграно, і рішення відповідного Київради буде достатньо, чи, можливо, треба ще якісь на законодавчому рівні зміни прийняти? Щоб все ж таки цю проблему вирішити раз і назавжди, то треба підійти комплексно. Треба вносити зміни на законодавчому рівні, в національні закони. Тому що, на жаль, на сьогоднішній день у нас не надано повноваження Київради встановлювати саме такі обмеження, наприклад, встановити певну санітарну зону біля навчального закладу. Була така практика у Києві, була така практика у Луцьку, у Дніпропетровську, коли міськради саме обмежували, наприклад, на відстані менше ніж 200 метрів від навчальних закладів продаж алкогольних напоїв. Але так як законодавчо не надано такі повноваження, то відповідно підприємці вигравали суди і знову продовжували продаж таких алкогольних напоїв. Тобто необхідно ще відповідне рішення на рівні Верховної Ради України, наскільки я розумію. А яких ще законодавчих змін треба прийняти для того, щоб цю проблему вирішувати? На сьогоднішній день у нас заборонено продаж алкогольних напоїв тільки на території навчального закладу. Тобто за парканом вже дозволено. Також не врегульовано питання щодо позашкільних закладів, дошкільних закладів. Тобто завтра почнуть продавати пиво на території дитсадочку і знову підприємці виграють рішення відповідної міськради у суді і будуть продовжувати продавати пиво. Тому в першу чергу треба внести зміни до відповідної постанови Кабміну, до закону України, де зазначити і заборонити продаж на території не тільки навчальних закладів, а позашкільних і дошкільних. І в той же час, я вважаю, доцільним треба надати повноваження міськрадам встановлювати саме такі захисні санітарні зони щодо обмеження продажу алкогольних напоїв біля навчальних закладів. Я абсолютно з вами погоджуюся і вважаю, що говорите ви правильно, але ви усвідомлюєте, що зараз ви можете наразитися на гнів тих же підприємців, яким зараз і так складно, тому що економічна фінансова криза триває, а тут тепер з вашої подачі на них можуть накласти ще нові обмеження. Ну, знаєте, іноді треба приймати непопулярні рішення, коли це стосується здоров'я життя, а особливо, коли це стосується здоров'я наших дітей. Тому що здоров'я наших дітей – це наше майбутнє, майбутнє нашої країни. Я не кажу про заборону продажу алкогольних напоїв. Я просто кажу про встановлення певної зони біля навчальних закладів щодо обмеження продажу, реалізації алкогольних напоїв. Підприємці мають не тільки отримувати прибуток, а й все ж таки нести соціальну відповідальність. І дійсно,
дійсно, бізнес треба підтримувати, це є нові робочі місця і сплата податків до бюджету. Але я маю на увазі, все ж таки треба знайти таку золоту середину між бізнесом та соціальною відповідальністю. Як вважаєте, такі заходи зможуть вберегти підростаюче українське покоління від шкідливих звичок, як то пияцтво, куріння і так далі? Я впевнена, що можливо. Наприклад, якщо ви бачите, що продавчина відпускає відповідний товар дитині, то ви маєте втрутитися. Тому що через рік дитини буде сформоване толерантне відношення до горілчаних виробів, а згодом це буде хронічний алкоголік. Україна продовжує свій шлях у Європу. І цікаво було б у цьому плані дізнатися європейський досвід, як у них вирішувалася ця проблема. І, наскільки я знаю, далеко не кожна країна успішно її подолала. Наприклад, у тій же Великій Британії доволі значна кількість молодих людей вживає спиртні напої. Дійсно, європейські країни підтримують здоровий спосіб життя, відповідно борються проти алкоголізму. Наприклад, у Франції там в 91-му році прийняли закон щодо обмеження реклами на телебаченні, хоча там загалом заборонена реклама на ТВ. У нас на сьогоднішній день дійсно заборонена такого роду реклама, але тільки до 11-ї вечора. Хоча, як завжди, рекламодавці вдаються до певних хитрощів і вони просто не рекламують товар. Але всі розуміють, про що йде мова. Але слоган ми чуємо. Ну, як у нас це говорять, є певні прогалини в законодавстві. Знову ж таки, ми повертаємося до прогалин в законодавстві. Але щодо іноземного досвіду, досвід, можливо, якої країни ви вважаєте за успішним, який могла би використати наша держава? Ну, наприклад, у Фінляндії, хоча там досить жорстко підійшли десь у 2004 році, там на певний період було взагалі продавали товар у відповідний час у відповідних магазинах. І взагалі можна було купити алкогольні напої тільки з 10 ранки до 6 вечора і тільки у будні дні. Згодом цей підхід став більш ліберальним, але все одно на сьогоднішній день там конкретна, скажімо так, тара продається в конкретні години у відповідних місцях. У Франції, до речі, також заборонено продаж поруч з навчальними закладами алкогольних напоїв. Ну і там такої практики, як продаж із-под поли, я так розумію, взагалі не існує, да? Ну, звісно, не існує. Як я завжди кажу про, скажімо так, метод кнута і пряника, коли треба також і підвищувати відповідальність. Тому що у нас, наприклад, якщо продавчина продасть алкогольний напій дитині, то це вона буде нести адміністративну відповідальність, ну, штраф приблизно від 500 до 1500 гривень. Це ціна здоров'я наших з вами дітей. Тому я вважаю, що треба вносити відповідні зміни до законодавства. Це не буде суперечити європейському законодавству. І взагалі, хто нам може заборонити піклуватися про здоров'я і майбутнє наших дітей. Розмір штрафу необхідно підвищувати щодо методу батога, до речі? Я вважаю, треба підвищувати відповідальність, звісно, тому що 500 гривень або 1500 гривень – це не ціна здоров'я наших дітей. І, можливо, якщо навіть продавчина продає другий чи третій раз, то вже доречно ставити питання щодо обмеження волі, наприклад, до 14 діб. А щодо інших заходів, що могло би бути ще доцільно в українських умовах, як вважаєте? Наприклад, була така позитивна практика, коли засоби масової інформації проводили, так би мовити, певні розслідування, вони засилали дітей і знімали, чи продають ці товари нашим дітям. І, до речі, декілька років тому у Дніпропетровську була така кричуща справа, коли хлопчику 10 років було відпущено горілку на розлив. Звісно, ця проблема привернула увагу, відповідні були міліцейські рейди, хоча я вважаю, що такі профілактичні заходи треба проводити частіше. Хоча сьогодні, хоча б ми не бачимо вже у супермаркетах дітей з корзинами, в яких знаходяться відповідні горілчані вироби. Тобто деякі позитивні зрушення все ж таки є. Але те, про що ви розповідали, це здебільшого метод батога. А метод пряника у даному разі неприйнятний для нашої держави з урахуванням нашого менталітету, особливості і так далі, як вважаєте? Ну, треба підходити комплексно до цього, треба змінювати законодавство, але й підвищувати відповідальність людей, хоча й треба змінювати дещо підхід людей, культуру підвищувати, тому що в першу чергу також ми маємо подавати приклад своїм дітям. Дитина має бачити тверезих дорослих і адекватних батьків. І, як ви знаєте, дуже часто, особливо влітку, коли на дитячому майданчику грається дитина, а поруч батьки випивають пиво, ці пляшки вони залишають у піску,
садочку, потім зранку вони повертаються, дивуються, чому так брудно. Це неприпустимо, тому що в першу чергу дитина бере приклад саме з батьків. І коли до мене звертаються люди, як до громадського діяча, як до радника віце-прем'єр-міністра, з питаннями, як от їм можна зарадити в тій чи іншій ситуації, завжди кажу, що в першу чергу тільки ваша активна громадянська позиція може принести позитивний результат, але і також робота над собою. От зараз весна, можна вийти з дитиною, посадити дерево, посадити квітки, організувати з сусідами, провести суботник. Не полінуйтесь, сходіть просто до районної адміністрації і дізнайтеся, де проводять певні кружки чи секції безкоштовно. Переведіть свою планету в порядок, як писав Екзюпері. І можна вийти просто на прогулянку, на пробіжку з сім'єю. Це дійсно не абонемент у спортзал, але все ж таки це дієво. І коли дитина побачить, що її батьки ведуть здоровий спосіб життя, то, відповідно, вона до цього буде тягнутися. Тобто все ж таки треба починати із себе. Україна є першою державою в Європі. На жаль, ми посідаємо лідеруючі позиції за поширенням дитячого та підліткового алкоголізму. І, наскільки я розумію, якщо терміново цю проблему не вирішувати, то наслідки можуть бути катастрофічними. Дійсно, на жаль, з кожним роком у нас підлітковий алкоголізм молодшає. Але немає офіційної статистики, бо у нас офіційно немає такого соціального явища, як підлітковий алкоголізм. Навіть так? Навіть так. На жаль, цим питанням ніхто не займається. Напевно, державу сьогодні це не дуже турбує. Тому, як я і зазначала, тільки активна громадянська позиція може вирішити цю проблему. А саме через внесення змін щодо заборони продажу алкогольних напоїв на території та біля навчальних закладів, позашкільних та дошкільних навчальних закладів. Ось цікаво, Всесвітня організація охорони здоров'я бачить проблему в Україні стосовно дитячого і підліткового алкоголізму, а українська влада її не бачить. Розумієте, у нас зараз важкі часи, відповідно відбуваються бойові дії на території України, це трагедія для українського народу, тому, можливо, не звертають увагу на певні проблеми. Але я вважаю, що питання алкоголізму підліткового, да і взагалі дорослого, це дуже важливо, тому що це питання майбутнього нашої держави. Я сподіваюся, разом із активною громадянською позицією, все ж таки нас держава почує і будуть відповідні зміни внесені. Так, дійсно, давайте на це сподіватися з вашою допомогою також, тому що це бомба уповільненої дії, так чи інакше, тому що, зрештою, це може завершитися дуже-дуже сумно і непередбачувано. Спасибі вам за участь у програмі. Час добіг кінця, і ми змушені завершувати. Це була радник віце-прем'єр-міністра України з питань екології, лідер громадського руху «Права захисту Болоні» Ганна Свириденко. І з нею ми говорили про те, як виховувати здорове покоління українців. Залишайтеся з телеканалом «Перше ділове» і надалі, аби знати більше. Я ж прощаюся до наступного ефіру. Нехай щастить!